Від початку року взяли під опіку 4 дитини. Родина Дмитрієвих має 2 власних синів – старшого Івана та молодшого Максима. Втім, подружжя зізнається – завжди хотіли стати опікунами. Я жив в родині, де були прийомні діти ще з дитинства. У мене батьки діючі ДБСТ. Ну, ми з дружиною обговорювали це з самого початку, як тільки одружилися, 8 років тому назад. Але, ну, треба було стати на ноги. Першими до себе в родину подружжя прийняли близнюків – 4-річних Станіслава та Дмитра. За місяць забрали 7-річного Євгена, а вже в червні – 12-річну Мілану, розповідає Катерина Дмитрієва. За її словами, у зв'язку із тим, що усі дитячі будинки були евакуйовані із Запоріжжя, за дітьми їхали у Львівську область. У нас в родині тільки сімейні відносини зі всіма дітьми. Як вони вас? Вони мама-тато називають? Так, так. Всі. Так. Ну, Мілана нас називає Катя та Андрій, але ми не настаємо на тему, щоб вона нас так називала, називає нас тато або мама. Це її вибір. Мілана Ковтун – сестра близнюків Станіслава та Дмитра. Раніше діти жили окремо. Вона в інших опікунів, хлопчики – в дитбудинку. Нині ж радіє, що рідні поруч. Каже, із новою родиною швидко знайшли спільну мову. Що допомогло? Напевно… Я не пам'ятаю, як називається, схожість, різні спільні інтереси. Інтереси, так. Які у вас спільні інтереси? Ну, наприклад, ми всі любимо дивитися Гаррі Поттера. Подружжя каже, для дітей у приватному будинку обладнали укриття. Також тут є ігрова, спортивна та спальна зони. У нас і запас їжі, води, тобто укриття обладнане все. Тобто в цьому була важкість. Перш ніж оформити опікунство, родина відвідувала спеціальні курси, де з ними працював психолог. Така процедура є обов'язковою для всіх потенційних опікунів, каже Андрій Дмитрієв. Після курсів пишеться рекомендація психологів, тобто зможе людина виховувати, або є якісь недоліки, або над чимось треба попрацювати. Рекомендований такий лист. І він вже направляється у службу, і там служба дивиться, на яких більше схилення до дітей, який вік. За словами начальниці служби у справах дітей Наталії Сиворакші, нині під опікою у Запоріжжі перебуває 106 дітей. Зокрема, це 10 дитячих будинків сімейного типу, 6 з яких евакуювали за кордон. Жінка каже, для оформлення усиновлення чи опікунства родина має підготувати пакет документів. Умови проживання, виїжджає фахівець, дивиться умови проживання для того, щоб були місце створені, умови, щоб у дитини був свій простір. Коли цей пакет документів ми опрацьовуємо, обов'язково потім направляється ця родина на навчання. Вже за отриманням рекомендацій ми займаємось підбором дитини. Якщо такі діти у нас є на обліку, то це зазвичай, ну, мабуть, до 2 місяців разом з навчанням можна це зробити. Карина Голунова, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.